заспокойся. Ви маєте на увазі смерть ще одного працівника адміністративної групи? Ні, є дещо нове. Міністр викликав мене для розмови. В південному сході міста виявили труп ще одного працівника адміністративної групи реаліті-шоу. Не хочу я більше цим лайном займатися. Досить з мене цього шоу. Битву любить, коли нижчі опускають вищих. Нас реально зливає. Якщо твій режисер ідіот, то це не означає, що ідіотом є його батько. Просто організатори, включно з тобою, допустили на шоу людей з вулиці, не перевіривши, хто вони. І ті люди принесли на шоу свої звички, своє минуле, наркотики, зв'язки з порноіндустрією і таке подібне. Ти так пробив легенько мілу по всіх базах? Інших також пробий. Я повинен знати, хто мене не любить.